На сьогоднішній день ми розробляємо проєкт по відновленню, точніше, по будівництву стадіону «Юність». Зараз ми якраз з Тетяною Анатоліївною в облдержадміністрацію їдемо. Ми все ж таки хочемо наступний, можливо, 22-23 рік на стадіоні «Юність» реконструювати наш стадіон, включаючи поле, баскетбольно-волейбольний майданчик, можливо, тенісний корт, футбольні майданчики, критий павільйон, де можна було б займатися ігровими видами спорту взимку. У нас от готове на сьогоднішній день предпроєктне рішення по цьому стадіону. Ми зараз їдемо в облдержадміністрацію. Попередньо говорили з головою облдержадміністрації і заступником голови, що можливо нам наступний рік такий проєкт у нас попав чи в Мінспорті, чи можливо кошти ДФРР, чи можливо в соцекономрозвиток, який по Офісу Президента, різні програми куча, але нам для цього потрібно виготовити проєктно-кошторисну документацію. Попередньо ми зробили предпроєктні рішення, зараз займаємося. Я думаю, що протягом тижня-двох максимально ми оголосимо тендер на виготовлення проєктно-кошторисної документації. Буде проєктно-кошторисна документація, в 2022 році ми вже візьмемо торби в руки проєктно-кошторисну документацію, будемо їздити, просити, вибивати все ж таки гроші, попадати в програму президента «Велике будівництво». Велике будівництво не тільки шкіл, не тільки доріг, а і спортивних заходів. Буквально недавно, в суботу, було 30 років з дня заснування Національного олімпійського комітету. Був наш там представник Мотузенко Олександр, директор спортивної школи, президент, во всі услышання, не побоюсь цього слова, сказав, що на наступний рік планується будівництво 100 повноцінних стадіонів по всій країні. Загальною чисельністю посадкових місць більше 500. У нас проєкт якраз більше 500, в якому ми хочемо розмістити і трибуни, і стадіони, багато ще чого.